Споруджувати метро компанія з турецьким корінням «Лімак» розпочала 4 роки тому. Обіцяла здати об'єкт у 2021-му, однак цьогоріч несподівано стикнулася з проблемою. Компанії «Лімак» мішають отримати дозвільні документи на буровзривні роботи без всяких на то оснований. Головне управління Гостроуда в Дніпропетровській області вже 9 місяців не дає їм розрішення на буровзривні роботи. Представители областной власти аргументируют это тем, что у Лимака якобы отсутствует 4 очень серьезных и важных документа. Но почему-то раньше эти документы у компании Лимак ніхто ніколи не требував. Серед документів, які вимагають у компанії «Лімак» – дозвіл на підземні та відкриті гірничі роботи, на зведення споруд, на газополум'яні та вибухові роботи. У нас з'явилися определенні серйозні проблеми в осуществленні цього проєкту. Прежде всего, это касается оформления документов и разрешений. Все разрешительные документы мы получали в течение, в полном смысле этого слова, нескольких часов. У Дніпровському метрополітені знизують плечима. Деякі документи, які вимагає Держпраця, взагалі ніяким боком до будівництва підземки. Гоструда требует от Лимак разрешения на подземные открытые горные работы, которые вообще должны быть только в случае, когда добываются полезные ископаемые. При строительстве метрополитена в городе Днепр можно встретить все, что угодно в тоннелях, но явно не какие-то там залежи малахитовые или другие. Протягом 2 тижнів ми намагались отримати коментар обласного управління Держпраці, однак від спілкування із журналістами на камеру керівництво відмовилось, обмежилося відповіддю на сайті. Для здійснення робіт з реалізації зазначеного проєкту підприємство повинно мати дозвіл на підземні гірничі роботи та дозвіл на вибухові роботи та роботи, пов'язані з використанням енергії вибуху. Тобто, ведення цих робіт без наявності відповідних документів, отриманих у встановленому порядку, суперечить вимогам законодавства. На сьогоднішній день до головного управління Держпраці у Дніпропетровській області підприємство, що здійснює реалізацію вищевказаного проєкту із заявою про отримання вищезазначених дозвільних документів, не зверталось. Міська влада Дніпра вважає це зумисне штучне затягування будівництва, тому звернулась по допомогу до президента і Кабміну. Переконані, не залишиться осторонь і інвестори проєкту – Європейський банк реконструкції та розвитку і Європейський інвестиційний банк. А очільник Дніпра Борис Філатов попросив підтримки і в Михаїла Саакашвілі, якого на днях призначили головою виконкому Національної ради реформ. 9 месяцев они не могут получить разрешение на взрывы в Днепре для строительства метро. То есть они могут по всему миру строить, а в Украине не могут строить. И к кому я не обращался, как говорится, возы ныне там. Поэтому, уважаемый Михаил, у меня просьба от территориальной громады Днепра, если можно так выразиться, первое задание – помогите с этим вопросом разобраться. Саакашвілі зазначив, в Україні велика кількість непотрібних регуляцій, яких потрібно позбавлятись і звільняти бізнес від адміністративного тиску. Проще всего отменить эти функции, которые у них есть. Когда у них нет этих функций, бумажку никто не пришлет. Пока есть функции, всегда пойдет кто-то туда, даст туда что-то в карман, и они обязательно напишут функции, чтобы чего-то не делать. Они зарабатывают деньги на том, что мешать. Они зарабатывают деньги на том, что чего-то не делать. Поэтому, естественно, в этом есть. Но вопросы не только к центральной власти. Олександра Філь, Євген Куденцов, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».